Євросоюз подовжує санкції проти Росії ще на півроку через її агресію щодо України. Таке рішення ухвалили глави країн-членів ЄС на саміті у Брюсселі. Подовжити санкції вони хотіли на рік, але таку спробу заблокувала Італія. Українське питання було на саміті одним з центральних, адже саме тут ще раз вирішували долю нашої асоціації з ЄС. Єдина країна, яка її досі не ратифікувала – Нідерланди, привезла свої умови, доволі неприємні для українців. Що ж ми отримали в Брюсселі? Гарбуза від ЄС чи нову надію з віддаленою перспективою? На саміті побував наш Ярослав Мінервін. Червона доріжка. Гелікоптери, що літають занадто низько. На обличчях посмішки, ззовні, наче політичний Оскар. Проте всередині зали зосереджені обличчя. Настрій, що розвіює будь-який лоск. Українське питання для європейських лідерів не перше і навіть не друге. Спочатку на порядку денному міграційна криза і ситуація в Сирії. Але угода про асоціацію ЄС з Україною – головна інтрига саміта. Чи стане голландська стіна, вибудована на квітневому референдумі на кшталт берлінської? Чи відгородиться Європейський Союз від східного сусіда? Ми любимо Україну, але боїмося Путіна. Це була поширена думка серед голландських бюргерів минулого квітня. 31% за, 62% проти асоціації з Україною. Результат референдуму. Основними застереженнями були корупція та страх перед великою кількістю людей, які повинні приїхати сюди, тому що на батьківщині в них немає роботи. Петер роз'яснює менталітет голландців. Сам він проголосував за асоціацію. Підприємець колись мав спільний бізнес, поставляв в Україну овочі, будував теплиці. Тепер слово за урядом, він повинен прийняти рішення. Але з цим якраз і проблема. У березні в Нідерландах вибори, і партія прем'єра може програти. Тема асоціації без візу для України – тільки мінус для рейтингів. Парламентські партії будуть давити на політичну партію прем'єр-міністра і на нього самого. Це політичні ігри. Нідерланди єдині з 28 країн ЄС, що досі не ратифікували угоду про асоціацію з Україною. Результати референдуму поставили під сумнів, що Амстердам взагалі колись дасть на неї добро. Але врешті у Брюсселі голландський прем'єр приїхав із юридичною шпаргалкою. Як, аби дати асоціації зелене, а не червоне світло? Я мотивований це зробити. Ми не можемо ризикувати європейською єдністю через Росію. Важковаговики ЄС видихнули з полегшенням. Сьогодні все було окреслено більш позитивно, аніж ще кілька тижнів тому. Нідерланди висунули кілька жорстких умов. Безпрецедентний в Європейському Союзі випадок. Тижні переговорів, а інколи просто гра нервів. Все це передувало засіданню Європейської Ради. Натомість його результати спрогнозувати ніхто не брався. Не надавати Україні військової допомоги, статусу кандидата на вступ до ЄС. Не надавати українцям автоматичного права на працевлаштування і обов'язкової додаткової фінансової підтримки. Тільки за таких умов Нідерланди готові ратифікувати асоціацію. Голландці зайняли вигідну позицію. Вони можуть багато прохати. Інші 27 країн опиняються у доволі складному становищі. Навіть Польща і Литва, які зовсім не хочуть підписуватися під умовами, вони просто змушені це робити. Навіть завжди політкоректний глава Європейського парламенту не стримував емоцій. Ось так Мартін Шульц відповів на запитання фактів тижня про позицію щодо України. Ми всі були свідками, коли люди вийшли на Майдан. Люди гинули за цей договір про асоціацію. А потім ми підписали цю угоду. А тепер Європейський Союз не ратифікує і ставить її під сумнів. Яке досягнення! Врешті Нідерланди таки домоглись свого. 27 країн-партнерів погодились на умови Амстердама. Це рішення знімає стурбованість, яку голландці висловили в цьому році. Тепер відповідальність лежить на Нідерландах. Це, знаєте, по-одеськи. Так і да, немає перспективи членства. Так і да, немає доступу до структурних фондів. Так і да, нема спільної оборони. Нового воно не дає, але воно дає чіткість для прем'єр-міністра Рюте. Говорити, думка голландського суспільства є врахованою. Ратифікувати угоду про асоціацію з Україною, взявши до уваги пропозиції Нідерландів. Таким став підсумок засідання Європейської Ради у Брюсселі. Ратифікувати так, але є одне але.
Україна повинна зробити все для боротьби з корупцією. Якщо вони цього не зроблять, це буде мати наслідки для угоди про асоціацію. Саме слово «корупція» було домінуючим і під час референдуму в Нідерландах. Корупція огромна. Європейці не люблять, коли вони повинні давати щось країні, економіка якої знаходиться в руках корупціонерів. Після погодження в структурах ЄС змін до угоди, вона потрапить до нижньої палати парламенту Нідерландів, потім до верхньої. Далі – підпис короля. Але у партії прем'єра у Сенаті немає більшості. Що за угоду проголосують – жодної гарантії. Загрожує і рука Кремля. Це може бути заохочення, можуть бути вкиди пропагандистської інформації. Про те, що парламент може не ратифікувати угоду, натякнув і сам прем'єр Рютте. Я говорив, якщо ми досягнемо компромісу, я зможу побитись за цю угоду в парламенті, але це буде нелегко. Буде шукатися якийсь третій політичний варіант того, як може працювати ця угода. Але креатив у випадку з Євросоюзом мало допомагає. Найяскравіша демонстрація – безвізовий режим для України. Навіть заступник міністра закордонних справ Олена Зеркаль в інтерв'ю Financial Times заявила – складно вірити ЄС. Цього тижня на сайті Європарламенту з'явилася чергова дата розгляду – квітень. Але потім прибрали. Ми наполягаємо на тому, щоб Європейський Союз точно так само виконував свої обіцянки. Євросоюз обіцяв, узгодимо механізм зупинки безвізового режиму для третіх країн, тоді і візьмемось за українське питання. Механізм цього тижня затвердили. І що? А поки нічого. Такі речі гальмуються країнами, де попереду вибори. От на сьогоднішній день це Франція і Нідерланди. Очевидно, питання протидії нелегальній міграції буде в центрі кампанії там і там. Вже багато експертів припустили, процес затягнуть до виборів у Франції. Вони там у квітні, аби не дати козир для виборчої кампанії Маріни Ле Пен. Політика, який впевнено дивиться на Москву. Із Бельгії та Нідерландів Ярослав Мінервін, Лариса Задорожна, Андрій Борис. Факти тижня.